дзвонив голова обласної ради, викликав в кабінет, наскільки зрозуміло. Грубо розмовляв. Грубо розмовляв, тобто як... Це коли було? Сьогодні. Давайте цю інформацію просто. Ну, ця інформація десь була поширена. Про неї дізнався. Що голова сказав? Це, да, це була інформація. Я не знаю, я почула від пані Ніни. Він вчив нас, що, про що нам писати, що не писати. Як нам себе вести, і куди ходити, Ірина Миколаївна, а що з нарадою? Що з нарадою? Отут то він і попав. Пане Олексій, а що він вам сказав? Дзвоніть, будь ласка. А зайнято в нього? Ну, з кимось говорити? Чи він тільки нас на автобазу всіх поставив? Вона не бере трубку. Я також телефонував, не брав. Вчора ми збирались на 16-ту годину. Поки що не дійшли згоди щодо кількості комісій і щодо того, скільки буде членів комісії. Ось ми написали п'ятницю.